досвідчені американці грають в складі Соколів. Передачу на бокса і дальня артилерія ще не потрапляє. Передача Чумакова. Дальня артилерія сьогодні має помогу. І передав передачу на Шевченку, який заробив. Шевченко якось затягує довго. Добре, Шевченко. Дає на Графа. Передача на Прокопа. Швидкісний прохід. Одразу підійшов, але зрозумів влучити і Рамел Браун. А в цьому моменті Брендон Бокс. Умар Тамонов пройшов та забив. Також, до речі, всі легіонери Соколів в цьому моменті Блейлок забив. Троє. І в цьому моменті один протиконку приносить витягнувся. В цьому моменті Василенко і Роман Новиков заробляють. Не зуміли влучити гості, і Артамонов одразу забиває три бали. Можна його більше включити, використовувати. Роман Браун робить слімбан. Гарно спрацював, приїздив до своєї команди. Очковий, але потрапити не вдалося. Підбирання